Дональд з томагавками. До порту Одеси увійшов ракетний есмінець ВМС США. Рятувальна операція за мінус 20. В Карпатах відшукали заблукалих туристів. Двоє з групи загинули. Богемна церемонія. Оголошено переможців Оскара. Несподіванок не сталося. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. На сході України внаслідок обстрілів один український військовий загинув, ще двоє поранені. Російські окупаційні війська 16 разів відкривали вогонь. Стріляли з БМП, зенітних установок та гранатометів. Неспокійно було поблизу Водяного, Павлополя, Новозванівки та Катеринівки. Наші бійці вели вогонь у відповідь. Трьох окупантів знищено, чотирьох поранено. Напередодні російські окупанти обстріляли селище Золоте, що на Луганщині. Люди дивом уціліли. На території населеного пункту зафіксовано численні руйнування. Потрощені два будинки, розбиті паркани та пошкоджені автомобілі. Відео виклали у мережу місцеві волонтери. Бойовики відкрили вогонь з мінометів о 5-й ранку. Після обстрілу на місце події прибули прокуратура, поліція та сапери. Справу розслідують як терористичний акт. У районі проведення операції об'єднаних сил влаштували вишкіл екіпажі БМП. Відпрацьовували навички маневрів та точність стрільби. До тренувань залучили механіків-водіїв та операторів-навідників бойових машин. Військові кажуть, на передовій БМП здатна ефективно відбивати ворожі атаки. Стрільби виконано в повному обсязі. Як говориться, вдосконалили додатково свої навички. Ну, додатково ще пересування самих машин, самих коробочок. Це ще вдосконалення механіки водію водіння. До Одеського порту сьогодні зранку увійшов ракетний есмінець ВМС США «Дональд Кук». На морвокзалі у зв'язку з візитом такого гостя посилені заходи безпеки. У командуванні 6-м флотом Сполучених Штатів повідомили, есмінець прибув у Чорне море для захисту та підтримання стабільності у регіоні. На його борту, зокрема, керовані ракети типу «Томагавк» з дальністю польоту 1500 кілометрів. За попередньою інформацією, Дональд Кук перебуватиме в Одесі до 27 лютого. Далі проведе спільні навчання з кораблями ВМС України. У Карпатах напередодні завершили рятувальну операцію туристів. Ще у п'ятницю 8 чоловіків вирушили на гору Піп-Іван. По тому різко погіршилися погодні умови, вдарив мороз до мінус 20. Самостійно спуститися донизу група не змогла. Коли прибули рятувальники, двоє подорожувальників уже були мертвими. Шістьох уцілілих спускали донизу упродовж двох діб. Відомо, двоє загиблих були з Коломиї. Один з них – 60-річний керівник станції юних туристів. Інший – 26-річний альпініст. Якби група туристів перед сходженням зареєструвалась, коли б вони звернулись до рятувальників, рятувальники, звичайно, їх би повідомили про погіршення погодних умов, які очікуються, і такого могли б уникнути такої біди. І як повідомили у ДСНС, троє надзвичайників, які рятували туристів, потрапили до лікарні з обмороженням. Загалом для допомоги подорожувальникам залучили 48 осіб, зокрема 15 волонтерів та двох прикордонників. 30 кілометрів за півтори години. Проїхати поліськими шляхами – справжнє випробування. Траса настільки розбита, що люди бояться не дочекатися швидкої чи пожежників. На що ладні піти селяни заради ремонту дороги – далі у сюжеті. Де по коліна води, де глибше, де зовсім проваля. Так описують жителі Степангорода єдиний шлях до їхнього села. Тут ніколи не було асфальтового покриття. Ґрунтова дорога вщент вкрита глибокими вирвами. Тут, коли їдемо, спина починає, в здоров'ї людини починає спина боліти, внутрішні органи, так кажеться, що зараз почнуть відпадати. І не говорю за техніку, не говорю, скільки разів нам приходиться робити підвізку за сезон. Люди обурені, дорога від їхнього села до Володимирця схожа на поверхню місяця. І от я мати багатодітна, мене 10 діток. У нас ФАП є, але ж як дітки хворіють, температура, чи в нього пневмонія, кашлі, тож ми їдемо в район. І так само зуби лікуємо, у район їдемо. Тут нас нема ж... Нас лабораторії нас нема в селі. Маршрутка до села двічі на день не їде, а ледве повзе. Швидкість можу дозволити 20 кілометрів, 10-15 в час. Дорога, можна сказати, танкодром.
а не дорога. Забагато дороги, то здівательство просто з людей. Місцеві запевняють, у селі ніколи не бачили дорожників. Де саме нам нягли по мені трохи, да, зібрали гроші, да, щебенки позасипали. Це докинуть, але щебенка толку ніяку не дала, на год-два дай повилітала. Селяни неодноразово зверталися до чиновників, аби хоч частково відремонтувати шлях. Минулого року у квітні навіть перекривали міжнародну трасу. Та ремонт дороги досі так і не почався. Відповідь одна – нема грошей. Ми зараз вивчаємо можливість, що можна зробити по Степангородській дорозі, тому що кошти там дуже великі для капітального ремонту. Районний бюджет не вирішить цю проблему, однозначно. В облдержадміністрації про цей шлях знають. Та бідкаються. На Рівненщині майже половина місцевих доріг у жахливому стані. Досить велика відстань. В один рік зробити це неможливо. Навіть якби ми акумулювали на один напрямок до Степангорода всі кошти, які мали надійти в Володимирецький район, їх би не вистачило для того, щоб в один рік зробити ці роботи. У Степангород нарікають місцеві жителі, відмовляються їхати і швидкі, і пожежники. Тож, аби не опинитися у повній ізоляції, селяни знову вимагатимуть ремонту. Поїдемо перекривати навесні. Думаємо, на двоє суток перекрити дорогу. Може, хоч тоді почують. Чиновникам і дорожникам селяни дали на роздуми півтора місяці. А тоді почнуть діяти. Бо по-іншому, кажуть, змусити владу відремонтувати вщент зруйнований шлях не виходить. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Івано-Франківськ опинився на межі транспортного колапсу. Усі три автомобільні мости на в'їздах до населеного пункту руйнуються і потребують негайного капремонту. Чому чиновники не квапляться їх лагодити, дізнавалися мої колеги. Безкінечний потік машин і постійні затори. Міст через Бистрицю Солотвинську – найбільш загружений відтинок дороги в Івано-Франківську. Найгірший стан тут і асфальтного покриття. Потребує капітального ремонту, тому що вони стараються щось робити з ним, стараються, ремонтують час від часу, але він просідає, їхати неможливо. Їхати не тільки неможливо, а й небезпечно. Нещодавно один із водіїв в'їхав тут в яму. В машині вирвало подушку двигуна. Чоловік викликав патрульних. Вони склали протокол про неналежний стан дорожнього покриття. Найбільші вибоїни одразу полатали. А от пішохідна зона так і залишилась на скрізних тріщинах, що може навіть провалитись. Проїжджа частина сяк-так може бути. А от тротуар увечір можна ногу зламати. Найменша повінь і місто обвалиться, стверджують фахівці. Аж за 40 років капітально його жодного разу не лагодили. Часткові роботи проводили у 2015-му. Тоді за 1,5 мільйона гривень відновили зруйновані деформаційні шви та замінили верхній шар покриття. Сьогодні від ремонту немає сліду. Позаду мене один із найбільших спальних районів Івано-Франківська – Пасічна. Добратися звідси до центру міста можна тільки через цей автомобільний міст. Якщо переправа обвалиться, від різними цвіту опиняться тисячі людей. Івано-Франківськ з усіх боків оточений річкою, і три з чотирьох в'їздів пролягають через переправи. Побудовані всі ще 70-ті роки минулого століття і нині потребують негайного капітального ремонту. На цьому через Бистрицю на Надвірнянську асфальт відпадає, провалі ж забивають дошками. Таке проваля, потім його стрічкою обродили, потім дошками забили. По ньому видно, що тут повинна вже мінятися навіть арматура. Зовсім це ржаво. Ремонтувати треба негайно, погоджуються чиновники. Капітальний ремонт кожної переправи – це десятки мільйонів гривень, яких нині в міському бюджеті просто немає. Уже виділено кошти в цьому році на виготовлення проектно-кошторисної документації. Що стосується виконання самих робіт, то все буде залежати від фінансування. Крім ремонту старих мостів, місто потребує будівництва нових, кажуть чиновники. Івано-Франківськ стрімко розростається і переправи вже не справляються з потоком транспорту. За новим генпланом у місті планують звести додатково 4 нові мости. Щоправда, це у 30-річній перспективі. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Іменини для понад пів тисячі гостей. Таку рекордну кількість учасників зібрало свято для дітей з інвалідністю. Як відзначала спільний день народження особлива малеча, бачила Ольга Клюєва. Геннадій Самотужки виховує сина зі складним діагнозом. Каже, головна проблема для особливих дітей – це відсутність повноцінного спілкування з однолітками. Тож такі заходи приємні і корисні водночас. Он нашел друзей, он общается с ними, он видит, он может о многом чем поговорить. Майстер-класи, аніматори, концерти, показ моделей. Діти з особливими потребами беруть участь на рівні з ровесниками.
незважаючи на ті проблеми зі здоров'ям, дітки займаються, ну вони дуже трудолюбиві, вони, звісно, бойці. Організаторів тішить, що на запитання, чи ходите ви до звичайної школи, переважна більшість дітей на святі підняла руки. Нове законодавство про інклюзивну освіту зобов'язує приймати таких учнів до загальноосвітніх закладів. Тож батьки констатують, що ставлення до дітей з інвалідністю в українському суспільстві змінюється. Ще два роки тому, коли дитина йшла в басейн чи в аквапарк, її взагалі не пускали, тому що вона інклюзивна, вона не ходить чи на коляски. Наші мами, які засновники організації, вони це подолали. І тепер в аквапарках, в музеях, в зоопарках ми ходимо чуть не кожен день, і діти спілкуються. Наразі у столиці бракує ресурсних центрів, які опікуватимуться пошуком навчальних заходів для особливих дітей та розробкою індивідуальних планів навчання для них. Система таких центрів в Україні тільки починає розвиватися. На початку березня ми будемо проводити навчальні тренінги для фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Це виводить нас абсолютно на європейський сучасний рівень, коли ми зможемо сказати, що діагностика і допомога дітям з особливими освітніми потребами сучасна і на світовому рівні. Благодійний фонд, створений зусиллями батьків дітей з інвалідністю, розташовується в аварійному приміщенні. Втім, волонтери знаходять ресурси, щоб організувати такі масштабні заходи для цих дітей та опікуються їхнім дозвіллям. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. До парламенту Молдови проходять 4 партії. Такі результати тамтешніх виборів. Оброблено вже 98% бюлетенів. Пропрезидентська соціалістична партія набрала 31. Проєвропейський блок АКУМ – 26, демократи – 24%. 6-процентний бар'єр здолала і партія ШОР, яку очолює молдовський бізнесмен. Нагадаю, вибори в парламент країни уперше відбулися за змішаною системою. Якщо раніше 101 депутата обирали за партійними списками, то нині 50 парламентарів пройдуть за колишньою схемою, а 51 – в одномандатних округах. Щонайменше 25 загиблих та близько сотні поранених унаслідок зіткнення місцевих жителів і військових на кордоні Венесуели з Бразилією. Ще 2 людей загинуло та майже 300 поранені на рубежі з Колумбією. Нагадаю, минулого тижня Ніколас Мадуро відмовився від міжнародної гуманітарної допомоги. Мовляв, так США планують військове вторгнення до країни. І спередив армійців, щоб блокувати гумконвої. Венесуельці натомість вийшли на протест з вимогою відкрити кордони. Це надзвичайна ситуація. Цей наркоманський уряд Ніколаса Мадура йде проти свого народу, людей, які потребують миру. Тепер через нього у нас пролилася кров. Ханой готується до історичного саміту. Цього тижня лідери США і КНДР проведуть переговори в столиці В'єтнаму. Тож місцеві жителі готові познайомити їх зі своєю культурою. Чим збираються дивувати – далі у сюжеті. Друга зустріч Дональда Трампа і Кім Чен Ына відбудеться у Ханої 27-28 лютого. Утім, місцеві готуються до цієї події заздалегідь, а особливо приватні підприємці. У салонах пропонують зачіски, як у лідерів держав, а меню ресторанів рясніють усілякими недвозначними політичними назвами. Власник кафе, де головна страва – це традиційний в'єтнамський суп фо з рисовою локшиною, каже, готовий наготувати обох президентів задарма. Якщо вони захочуть спробувати суп фо, я дуже пишатимусь цим. Після обіду учасники перемовин можуть заїхати до кав'ярні, щоб спробувати яєчної кави. Цей напій з'явився за часів В'єтнамської війни, коли молока було майже не дістати. Інгуєн Ван Зянгу, батькові власника цього закладу, спало на думку замінити його яйцем. Місцеві завсідники вважають, що такий напій може виручити в переговорах. Можливо, Трампа підкорить солодкість цього напою, і його серце трохи пом'якшиться. Ну і Кім Чен Інові теж додасть настрою. Я взагалі думаю, щойно вони його спробують, одразу настане мир. А от уже на вечерю президентів до себе запрошують британські власники тамтешньої бургерної Dirty Bird. Спеціально до їхнього візиту вони відкрили кілька нових позицій. От, приміром, бургер Dirty Donald. Перше слово промовляється майже як «dirty», тобто «брудний». Отож, таку гру слів можна перекласти як «брудний Дональд». А на честь лідера КНДР тут приготують бургер Кім Чен Ням.
Добре, Dirty Donald – це класичний американський бургер. І він, як і сам Трамп, доволі екстравагантний. Соковитий з двома яловичими котлетами, подвійним беконом, сиром, смаженими соліннями. Ну і трохи російського соусу, як натяк на теорію про російське втручання у вибори президента США. Сподіваюся, у Трампа добре почуття гумору. Зверху бургера Dirty Donald покладуть тонкі курячі нитки, як прототип його зачіски, додає шеф-кухар. А в бургері Kim Chen-Nyam кухарі поєднають кілька корейських добавок. Що ж до самих жителів Ханоя, найбільше їх непокоїть дорожні проблеми. Через делегації на багатьох вулицях проїзд буде заборонено. При цьому в середмісті трафік і так уже вчетверо перевищує реальну пропускну здатність. Водії сподіваються, що великих проблем їм вдасться уникнути завдяки скутерам. Це ще один символ Ханоя. За офіційними даними, у в'єтнамській столиці зареєстровано 500 000 авто і 5 мільйонів двоколісних транспортних засобів. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Сполучені Штати відклали підвищення торгівельних мит на китайські товари. За словами Дональда Трампа, Вашингтон і Пекін досягли, цитую, значного прогресу у переговорах щодо питань торгівлі. Нагадаю, торік США та Китай неодноразово обмінювалися ударами в торгівельній війні, запроваджуючи одне проти одного мита. Чергове підняття з боку Сполучених Штатів було заплановане на 1 березня. Тварини не одяг. З таким гаслом на вулиці столиці вийшли десятки киян. Зоозахисники вимагали, щоб Верховна Рада ухвалила закон про заборону виробництва хутра в Україні. На акції побувала і моя колега Іванна Ілліна. Вироби із хутра Анна не носить вже кілька років. Каже, відмовилась одягати такі речі через любов до тварин. Тож свою дублянку принесла для того, аби віддати. Это было куплено давно, до того, как, говорится, у меня полностью поменялись приоритеты жизненные. Поэтому они у меня уже лежат больше 3 лет, я их не одеваю. Мне это не нравится, я себя чувствую некомфортно. Поэтому это вещи более необходимы людям, которым нечего одеть. Проти знущань над тваринами заради моди виступає і Віра. На захід прийшла, аби підтримати однодумців. Кожне життя має право на те, щоб бути. Ми не маємо вирішувати, кого вбивати, кого не вбивати заради їжі, чи одягу, чи будь-чого. Я вважаю, що з тваринами ми маємо поводитись максимально класно. Кожна шуба – маленький свиток! Кожна шуба – маленький свиток! Збирали шуби та дублянки на антихутряній акції, яку організували громадські активісти та зоозахисники у столиці. За їхніми словами, ферм, де виготовляють хутряні вироби, в Україні стає дедалі більше, тому і з цим потрібно боротись. На сьогоднішній день 14 країн Європи відмовилися від хутряних ферм. Хутряні ферми через це починають пересуватися в країни, які виробники вважають країнами третього світу, де екологічного регулювання і гуманістичного фактично немає. І, на жаль, такою країною стає Україна. Багато дизайнерів вже пропонують альтернативний одяг, багато фірм, де по теплостійкості нічого, ну, зовсім не поступається хутру. Єдиний вихід зупинити цю ситуацію – це прийняти законопроект. Він забороняє хутрове виробництво по аналогії з європейськими країнами. Такі акції прийшли одночасно у 10 містах України. Зібрані шуби та дублянки організатори передали до благодійного фонду, аби віддати безхатченкам. Активісти сподіваються, зареєстрований законопроект щодо хутряного виробництва у Верховній Раді незабаром таки приймуть. Іванна Ілліна, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. Незвична художня галерея відкрилася на Одещині в селі Нерубайське. Картини експонують в катакомбах. Що вдалося розгледіти відвідувачам у підземній темряві, знають наші кореспонденти. Музей партизанської слави у селі Нерубайське. Тут у катакомбах виділили приміщення для підземної галереї. Чудо відбувається, коли у коридорі гасне світло. Картини оживають завдяки люмінофорним фарбам. Вони спочатку накопичують світло, а потім віддають його. В експозиції майже 40 робіт. Усе це завдяки ентузіазму майстринь. І ми бачимо, як міняється сюжет картини кожної секунди і кожної зарплати. Ми збирали хто 500, хто 1000 гривень, вкладали в фарби, вкладали в матеріали, звичайно. А народжувалися полотна тут, у сільському клубі. Жінки розказують, картини, написані звичайними фарбами, дуже швидко псуються у підземеллі. Їх вбиває вологість. Отже, довелося експериментувати з різними сумішами, аби розробити вологостійке покриття. Технологію тримають у таємниці. Тримаємо. Дуже легко догадатися. Художники, може, і догадаються, любі, а може, і не догадаються. Ну, всім розказувати ми не будемо. Та у нас там послойне письмо, воно як трошки в 3D, тільки масляними фарбами, скажімо так.
Арт-студія об'єднала і вчителів, і медсестер, і дизайнерів, і домогосподарок. До виходу на пенсію Зінаїда Палієнко працювала поваром. Каже, здійснилася давня мрія, бо відчуває особливе задоволення від творчості. Я балдію. Я скажу, ну, приємно, сину, не можна сказати нічого. Кажу, що я роблю свою роботу, я все туди влажу. У мене картини всі думаючі, не пусті. Це ж цікаво, розумієш? Сільські пейзажі, фантастичні ландшафти із замками та водоспадами, урбаністичні мотиви. Із кожного віконця на картинах лється світло. Майстрині діляться. Відвідувачів підземної галереї намагаються заразити оптимізмом та добротою. Зараз складна життя, да, вот такі времена складні. Ну, все одно ми как бы, хотіли передати, щоб люди не відчаювалися. В картині хотіли передати в картинах, вот, що чекає Україну нашу в будущем. Процвітання, красота, багатство. Найближчим часом за допомогою музейних працівників художниці планують розширити свою галерею, аби катакомбна виставка стала справжньою культурною пам'яткою. Анна Колесник, Андрій Анастасов, Ігор Мегоношин. Новини телеканал Інтер. У Лос-Анджелесі завершилася 91-ша церемонія вручення Оскара – однієї з найпрестижніших кінематографічних премій у світі. Як все минуло цього разу у нашому сюжеті. Найурожайнішою цьогорічна церемонія стала для біографічної стрічки «Богемна рапсодія». Одразу 4 Оскари. Окрім так званих технічних, за найкращий звук, монтаж, звуковий монтаж – одна з найголовніших в кінематографі. За найкращу чоловічу роль. Для Рамі Малека, який зіграв фронтмена Квінів. Фредді Меркюрі – це перша в житті статуетка Оскара. Дякую, Квін. Спасибі вам, хлопці, за те, що дозволили мені стати частинкою вашої феноменальної, надзвичайної спадщини. Я до віку в боргу перед вами. Сама церемонія вручення цього разу розпочалася виступом Квін з Адамом Ламбертом замість Фредді Меркюрі. Під світові хіти «We Will Rock You» та «We Are The Champions» підспівував увесь зірковий зал. Деякі американські ЗМІ назвали це найкращим способом розпочати урочисту церемонію, яка відбувається без ведучого. Уперше за 30 років вручення премії. Перша номінація на найкращу жіночу роль і одразу влучення в десятку. Для британської актриси Олівії Колман, яка втілила британську королеву Анну Стюарт у стрічці «Фаворитка», обійшовши Глен Клоуз, які пророчили Оскар за роль у фільмі «Дружина». Новоспечена оскароносиця зізналася, відтепер спатиме із статуеткою. Коли я працювала прибиральницею, у мене було чимало вільного часу, і я мріяла саме про таке. Що, вже закінчувати? Ну гаразд, хочу подякувати своєму чоловікові. Ой, він зараз заплаче. Дякую усім. О, Леді Гага, я вас люблю. До слова, акторські здібності Леді Гаги, яка вперше спробувала себе в кіно, кіноакадемія не оцінила. Натомість віддала шану її музичному таланту. Співачка отримала свій перший Оскар за пісню у фільмі «Народження зірки». Якщо у вас є мрія, боріться за неї. Головне, не скільки разів падаєш, а скільки разів підіймаєшся та йдеш далі. Дякую усім. Найкращим фільмом визнали комедійну біографічну драму «Зелена книга» із Віго Мортенсоном в головній ролі. Хоча багато хто вважав, що у цій категорії переможе сентиментальна стрічка «Рома» мексиканського режисера Альфонса Куарона. Однак останньому все ж немає на що скаржитися. Його стрічка дістала нагороду як найкращий іноземний фільм, а сам Куарон – статуетку за найкращу режисуру. Як організатори цьогорічного дійства не намагалися уникнути політики, але без неї не обійшлося, коли на сцену за своєю статуеткою не вийшов сценарист фільму «Чорний куклукланівець». Президентські вибори 2020 року не за горами, тож необхідно всім мобілізуватися. Станемо на правильний бік історії, зробімо моральний вибір між любов'ю та ненавистю. Давайте вчинимо правильно. Завершилася 91-ша церемонія вручення традиційною вечіркою. Чим здивує наступна, побачимо вже за рік. Що, напевно, відомо, вона поповниться ще однією номінацією – за найкращий блокбастер. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». Тільки перемог бажаю вам сьогодні о 17:41 підсумки дня з Олександром Васильченком. Я зичу вам легкого понеділка, вдалого тижня і прощаюся з вами до завтра.